невимову чеканню. Бо зараз стануть разом на поріг ті учні, що зі школи вийдуть. Не на одну, на тисячі доріг. Скажемо, до речі, ще й талановиті.
Зникло козацтво, відтомить ніранги, що бід, поспівайте пилюку, і стає з небуття кошовий. Я хоробрий лицар, нікого не боюся, своєю булавою за знання б'юсь. Нехай ми просто невеличкі, але усі єдиний рід, ми сміливі, працьовиті. Кожен з нас навчатись ви. Що не вірте, ми це докажемо свої сили, кричить покажемо. Раз ми відкриємо скриньку незвичайну і знайдемо там сюрприз навчальний. Відкрити його може дуже поважна людина. Вона є найголовнішою в нашій школі. Шановні вчителі, гості нашого свята! Щиро вітаю вас всіх зі святом останнього дзвоника, яке знаменує завершення навчального року та подолання чергової сходинки в освоєнні знань. Відзначати закінчення навчального року – це добра традиція, сповнена тепла і вдячності. Добра традиція. Це свято завжди нас об'єднує. Воно дарує нам усмішки, гарний настрій та світлі надії. Розпочинається пора літніх канікул. Провести їх треба весело, з користю. З користю для здоров'я та безлічу позитивних емоцій. Повертайтесь, діти, у вересні засмагленими, оздоровленими і, звичайно, готовими до нових подорожей в надзвичайно цікаву країну знань. Під час літніх канікул у нас буде працювати оздоровчий табір відпочинку туристи у кількості 30 учнів із двохразовим харчуванням, безкоштовним харчуванням. Тому я думаю, що під час саме табору діти зможуть поподорожувати, відвідати цікаві місця, ознайомитися з новими іграми та побувати у нових місцях. Сьогодні ми підводимо підсумок і хочу сказати щодо підведення підсумку у нашому навчальному закладі. Нам є чим гордитися. У нас є гарні учні, які показують відмінні результати на олімпіадах, на різних конкурсах, приймають активну участь у різноманітних іграх. Тому на сьогодні навчальний рік закінчили 64 учні, переведені до наступних класів, а учні 9 класу сьогодні останнє почують наш шкільний дзвінок у стінах рідної школи. Перед ними далека дорога, але дорога до знань надалі буде прокладатися у них. Тому попереду ще державні іспити. Сьогодні ми маємо нагоду вклонитися вчителям, педагогам нашим за те, яку клопітку роботу і дуже багато виховної роботи вони проводять з учнями нашої школи. Вони не тільки озброюють учнів знаннями, а формують їх духовно і фізично. Прищеплюють життєві принципи, допомагають виробити характер. Ви є тими, хто творить майбутнє нашої України. Від вашої вихованості і від вашого навчання буде сьогодні, діти, залежати майбутнє нашої незалежної України.
Тому я хочу подякувати своїм колегам за клопітку роботу, за їхнє терпіння і за їхню ласку. Дуже багато справ, дуже багато годин, дуже багато роботи. Ви, шановні дев'ятикласники, проживаєте саме своїми рідними, своїми батьками, своїми бабусями і дідусями, які впродовж всіх років навчання були поруч з вами. Вони допомагали вам у радості, вони розділяли з вами і негаразди. Вони постійно були поруч. Тому, шановні дев'ятикласники, я хочу побажати вам, щоб ви завжди пам'ятали своїх рідних, завжди знаходили час зателефонувати до них, завжди обділяли їх любов'ю та ласкою. І, звичайно ж, не забували стін рідної школи, де ви навчалися всі 9 років. Приходьте до нас, ми будемо завжди раді бачити вас, ми будемо розділяти з вами ваші радості. Тож я вітаю усіх ще раз зі святом останнього дзвінка. З успішним закінченням ще одного навчального року, який кожному подарував нові знання, нові думки і нові почуття. Тож я бажаю сонця всім іскристого і неба неймовірно просто чистого, веселки, яка й радісно всміхається, і мрій, які світять і збуваються. Добру путь, шановні випускники! Аня, руки за крючка А ще пісні, як ви співали. Позаду рік у нас найтяжчий. Слова ми кажемо найкращі усім предметникам своїм. За світлі і хороші дні. Спасибі наші за терпіння, за теплоту і розуміння, за вашу мудрість і любов, що жар сердець не охолов. У школі старший і значний, бар'єр невидимий, складний. Ми любимо школу, скромно і вірно, бо є тут друзі, вчителі. Цікаві заходи і гуртки для нас наповнене дозвілля. Можливість кожному дана талант розкрити, наче гілля. Себе розкрити всім сповна. Ми всі вивчатимемо науки спокійно, тихо і без муки. Ми школу виведемо вперед, життя солодким буде мед. Сади, сади, ми чекали.
дитинство моє, світанкова пора, над шляхом, як мрії тополі, зростала й мужніла, отут дітвора, у рідній, в нашій школі. Ми щороку зростали, мужніли, попід хмари сягали крильми, по-дорослому мислити вміли, та в душі ще залишались дітьми. Та нам не сумно від дзвінка, бо ще екзамен пора, бо ще прийдеться нам не раз прийти у рідний, гарний клас. Сьогодні ж просто як усі, ми гості з вами, дорогі, востаннє тут ми на плацу, посеред квітів та душі. Душу і слід моїх подруг, в школі вчитель нам не друг. Для нас не будь-який дав, і все, що знав, нам розказав. Спасибі, вчителю рідні, за тепло та щирі слова. Тебе завжди ми будемо вірити, допоки планета жива. Усім до землі наш уклін, за все, що минуло, мов світ, за все, що сяяло, мов день, вінку з уроків і пісень. Урок найкращий – це екзамен, та з ними справимось навежно. Хоча в душі в усіх бентежні, одне ми хочемо сказати, що буде всіх не пам'ятати. Вчителі, які навчали, людей, які все прибирали, які обіди готували, хто школу нам ремонтував, і книги світ нам відкривав, красиво школі помагав. Усіх за працю наші діти. Ми майже ваші, дружні діти. Зрання, до зореньки все дбає. І ми в обіймах теплих тих ростемо, непомітно й швидко. Бува, засмучуємо їх, то ненароком, дуже рідко. Але сумна приходить мить, між зорь розвіється дитинство. Життя доросле полетить, дитя розірветься єдинство. Стаєм сьогодні на крило, за обрію винним журавлями, та ласка ваша її тепло, залишиться назавжди з вами. Любий батько, глава мого роду, ти навчив мене розуміти і зло, і добро. Де не було, до тебе прийде на пораду, знайди вірну стезину, як би там не було. І хочеться сказати нині нам слова вдячності усім нашим батькам за доброту, за незабутній праці, за щирість почуттів, за усмішку і ласку, за терпіння та любов без меж, і за те, що виховали теж.
Здогідненьке, тепле снах, на ми звернули ваші діти, щоб знов застанути в полях, на ганку залишивши квіти. Спасибі вам за все. Дорасти кажемо, дорослий відбуд нас несе та обіцяємо не одній. Thank you.
Шановні гості, дорогі батьки, випускники, батьки всі учні, педагоги, дорогі мої діти. Дуже щемить серце і болить душа, коли останній дзвінок, але приходиться свій власник на нас. Це можна зрозуміти тільки той, хто це пережив, тобто той, хто випускав колись якісь класи. Це дуже складно. Тому, якщо можливо, я щось скажу не так, ви мене пробачите? Пробачите. Насамперед, я пишаюся тим, що такого класу нема по всій Україні. Креативні, веселі, талановиті, розумні і дуже добрі. Клас Україна відпочиває, коли відпочиває. Виходить на сцену 9 клас. Молодці! Я вам бажаю в подальшому житті, а ви будете продовжувати навчання, бути такими самими, енергійними, завзятими і красивими. Вам Бог дав зараз, у цей час, найкраще, що може бути в людині. Зараз молодці. Але на превеликій праці це така хороша для людини, що вона дуже швидко полетить. Я вам бажаю залетіти з людьми, полетити і помилити. А ще я бачу перед собою 8 років. Я вам казала кожному, я мрію кожен з вас, ким стане. Я гадаю, що ця мрія моя обов'язково буде. Буде ваша стежина. Обов'язково. Кожному вона буде обов'язково. Але я бажаю, щоб вона була щаслива. Будуть перемоги, але будуть невдачі. Але я бажаю вам перемог більше. Вірте, і їх буде обов'язково більше. Шановні діти, посадіть на своєму життєвому шляху квіти гарячої любові. До життя, до батьків, родини і своєї батьківщини, бо вона у вас одна. Вірте в силу дружби. Такого класу другого я не бачу. Не підтвердіть мене. Домовились? Знайдіть себе у праці. Ви працюєте. На протязі цих років ви довелися. І нехай малиновий передзвін звенить. Прожити шкільних років, звинить вам все життя, а не тільки сьогодні. Я вірю вам в добрий день, дорогі мої. Ну, і зараз, мабуть, ми не маємо права не дати слово для привітання. Головним нашим батькам, батькам наших випускників, яких у теж щемиті болить серденько, тому що сльоза і щастя, гірка сльоза сьогодні, бо випускаються їхні діти. Тож запрошуємо до вітального слова Кирилю Тетяну Володимирівну. Дорогі діти, не тільки вчора ви були старшокласниками, зате сьогодні ви динамічна молодь, яка здатна йти вперед, діяти, мріяти, перемагати. Перед вами лежить складний життєвий шлях, де ви будете мріяти, де ви будете вирішувати свої життєві складні завдання, де ви будете помилятися, підніматися і знову йти вперед. Я бажаю, щоб у вас були чисті, щирі, мрії, і ви важите свої мрії. Адже саме вони стають вашими думками. Свої думки іноді часто потрібно приводити в порядок, залишаючись наодинці з ними. Адже саме вони стають вашими словами. Ви важите кожне слово, вибирайте слова. Адже саме вони є вашими діями. Ви підтримуєте свої мрії, адже вони стають вашим характером. Вивчайте свій характер, адже він є вашою долею. Саме тому ваші мрії є вашою долею.
А ми, батьки, будемо для вас тільки даремо світитва, яких захищатиме, берегтиме, любитиме своїх дітей. І ще я хочу вам побажати, щоб ангел-охоронець, який йде поруч з вами, кожну хвилину, кожну секунду вашого життя, щоб він, коли вам, у вас будуть життєві труднощі, щоб він міг підняти вас на свої крила і оплити тільки там, де панує добро, любов, лагода і мир. І коли прийде прозвенити дзвінок по колу, то ви візьміть, закрийте очі і загадайте собі бажання. Дорогі дітки, прийміть цей святковий хліб, а разом з ним і наше батьківське благословення. Доросле, самостійне життя, незвіданий світ. Хай у вашому житті завжди на столі буде хліб, як символ достатку, людської щедрості і милосердя. Благословляємо вас, дорогі діти, добру путь. І, вчителіця, я хочу коротенько. Спасибі вам, дорогі наші вчителі, за наших дітей, і низький вам усім, землю, усіх батьків, дітям, яких ви дали путівку і велике, і зріле життя. Для школи прийміть від наших дітей подарунок у вигляді коштів. А всім бажаю щастя, миру і благополуччя на нашій землі. Все, спасибі за увагу. Зараз
до вашої уваги флешмоб дусів 9 класу. С кем мечтали, с кем хотели не теряться никогда, оставаться в теме. Деньги замотали все, деньги заменили воздух, и люди рядом, но уже не те. Так знай, что никогда не поздно. Иди на дым, без страх, полной луне, тем глухим местам. Шорох теней, и будут там твои друзья, и радостный смех. Обними меня, пламенный свет. Эй!